Світло лікарням без перебоїв. Енергетики посилюють свою систему. Компанія детекмережі у 4 регіонах за кілька днів перевірила лінії і встановила додаткове обладнання для більш як 1000 медзакладів. 118 з них інфекційні. Де саме і чому зараз проводять роботи? Інна Гуріненко розкаже. Електромонтер Ігор Копач від самого ранку на ногах. Заміна табельної воронки 10 кВт. Це столичні електрики підсилюють мережі. Заміна воронки до 2 годин. Від цієї підстанції отримує світло лікарня. Живлення без перебоїв життєво важливе. У час боротьби з пандемією коронавірусу халепи зі світлом медики геть не чекають. Їх там теж є свої генератори для реанімації, воно це, але для всього остальної лікарні воно дуже потрібне. А це новий корпус Охматдиту в Києві і нова трансформаторна підстанція. До неї мають підключити цю будівлю. Потрібно надійне електропостачання. На теперішній момент у нас тимчасове електропостачання. Детек допомагає нам швидше вести нашу підстанцію в дію. Вже тиждень електрики підсилюють всю свою систему. Щоб лікарні, клініки, амбулаторії в 4 областях постійно мали світло, бригади перевірили більше 1000 підстанцій. 21-ша лікарня Дніпра – головна на всю область, де лікують людей, уражених коронавірусом. І тут медикам енергетики вже встановили додаткове обладнання і трансформатор. Наше головне завдання – забезпечити якісним електропостачанням кожну лікарню, кожного пацієнта в цей непростий час. Детект дбає про своїх клієнтів. Ми провели додаткові перевірки. Ми там, де потрібно було, посилили резервне живлення, встановили додаткові потужності. Ми працюємо на те, щоб 24/7 у наших клієнтів було надійне електропостачання. Роботи з посилення електромереж медзакладів тривають далі. Акуратно. Інна Гуріненко, Олексій Ковалевський, Євгеній Олінський. Новини сьогодні.